Депутати Ужгородської міської ради на сесії проголосували за можливість купівлі 10 нових автобусів «Електрон» у лізинг. Ці маршрутки зможуть обслуговувати і нові маршрути, матимуть низький рівень підлоги та зможуть вмістити до 100 пасажирів. Вартість предмету лізингу – не більше 52 мільйонів гривень. Для початку нам потрібно заключити договір з банківською установою. На даному етапі це банк «Укргазбанк». І ми заключаємо договір, відповідно, банк заключає договір з заводом-виробником. Завод-виробник має свої терміни поставки. Ну, очікуємо на до 1 вересня отримати ці автобуси. Але які саме маршрути ці автобуси обслуговуватимуть, буде відомо згодом. На даному етапі це, в принципі, має вирішувати відділ транспорту нашої міської ради. Також міські обранці підтримали проекти рішень щодо реорганізації комунальних медичних закладів. Даним рішенням сесії ми створюємо комерційні неприбуткові підприємства, КНП, завдяки створенню яких ці КНП зможуть отримувати гроші безпосередньо від Національної служби здоров'я України шляхом заключення угоди. Окрім того, депутати проголосували за надання грошової допомоги на лікування кільком десяткам ужгородцям. Зокрема, затвердили й програму з розробки плану реалізації стратегії розвитку міста Ужгород 2030 на наступні 3 роки.